Несподівана спецоперація. Люди у балаклавах та у повній бойовій викладці оточили селище на Донеччині, що просто за його південною околицею проходить нині передова. Загін спецпризначенців Національної гвардії, оперативники Служби безпеки та прикордонники з фіскалами пішли у спільний контрдиверсійний рейд Верхньотурецьким. Шукали зброю, вибухівку, наркотики та бойовиків, що дуже часто, твердять нацгвардійці, тихцем переходять лінію фронту та ховаються у власних хатах або поміж родичів. Донеччина, селище Верхньотурецьке. Воно нині геть заблоковане озброєними спецпризначенцями та армійською технікою з усіх боків. Зразок 1 для алмаза. 10-22. У хатака 1, 10-22. Тут від самого ранку триває контрдиверсійна спецоперація. Ми проводимо фільтраційні заходи, спрямовані на виявлення осіб, причетних до незаконних збройних формувань. Перевіряємо на наявність вибухових речовин, наркотичних засобів і товарів забороненого вжитку. З одного боку Верхньотурецького майорить український прапор. Та від південної околиці неозброєним оком видно багатоповерхівки окупованих Пантелеймонівки із Ясинуватою. І це, зізнаються нацгвардійці, велика проблема. Є ті люди, які організовували вибори саме в Ясинуваті. Є люди, які є зв'язками цих людей. Тож спецпризначенці насторожі, у повній бойовій, з орієнтуваннями у руках, ходять вулицями. Тобто в 16-му році затримували, так, Обстежують покинуті будинки, перевіряють засвідчені адреси. Ось це незвісно нам чи. Ось це 996, я говорю, це сусідки, ми тут що підходили. А ще розпитують сусідів про односельців, що чкурнули до зграї бойовиків. Спілкуються з людьми у балаклавах місцеві, цивільні, без великого ентузіазму. Хлопці кажуть, до такого давно звикли, адже хоч і справжніх українців тут чимало, зрадників з перебіжчиками, зізнаються, теж вистачає. Вона, дочка, як не розуміється. І зараз чим вона займається? Ну, ви ж сказали, вона працює там в райисполкомі. Здесь і на вас? Так. В Цепарську? В Військові кажуть, усвідомлюють, що такі рейди місцевих лякають. Кажуть, намагаються діяти максимально коректно та відверто зізнаються. Саме такі несподівані спецоперації мало не єдина можливість виявити диверсантів, схорони зі зброєю та шляхи контрабанди. Аж надто останніх на цій ділянці фронту, твердять гвардійці, навіть на 5-му році війни залишається чимало. З Донеччини Олександр Моторний, Сергій Азаренко та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2.